Кохання до нестями, велика родина або приголомшлива кар'єра. Що таке справжнє жіноче щастя? Як його досягти? Чи є для цього якісь правила? Та чи існує воно взагалі? Саме це сьогодні ми і будемо питати у дніпрянок. Отож, ходімо дізнаватися секрети радості та посмішок наших жінок. А скажіть, будь ласка, що для вас таке жіноче щастя? Та чи існує воно взагалі? Звісно, існує. Когда любимый человек рядом, дети, семья, все хорошо, никто не болеет, все счастливы, здоровы. Мне кажется, это счастье. Да, все, вроде бы все сказала. Наверное, мир просто во всем мире, и это будет уже счастье, и мужское, и женское, тут любое счастье, речь о любом идет. Наверное, хорошее настроение, чтобы каждый день, чтобы близкие радовали. Вот, наверное... Да, наверное, чтобы радовали близкие, чтобы родные были здоровы. Я считаю, что это прежде всего вот, семья, любимый мужчина, дети. Вот, я думаю, так. Жіноче щастя, ну, це коли тебе розуміють, коли тобі допомагають, коли ти, мабуть, кохаєш і тебе кохають. Це, мабуть, жіноче щастя. Щоб в сім'ї все було добре і у дітей. Щоб діти були щасливі і здорові. Я не знаю, грошей більше, пенсія мала. От щастя, яке в мене. Жіноче щастя, коли є взаємопонімання вдома, в сім'ї, тебе люблять, вважають, дарять подарки. Я думаю, так. Мабуть, коли сім'я здорова, чоловік, діти, всі щасливі. Тому і жінка щаслива, коли вона самореалізована, коли гарно виглядає, мабуть. Тоді це жіноче щастя. Це таке поняття дуже широке. Це кохання любимого чоловіка, перш за все. Ну, і сім'я. Саме основне – це те, що внутрі. Ніхто не зможе зробити тебе щасливо, якщо ти сама не чувствуєш, не хочеш. Ну, видимо, чесно, не можу так сказать, у каждого свое. Женское счастье – это всегда быть любимой. Я думаю, наверное, прожить жизнь в паре с сильным человеком, который тебя понимает, с которым будет полное взаимоотношение. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте. Музика.